Шановні колеги, вітаю. Ми розпочинаємо брифінги представників фракції груп Верховної Ради України. Першою до слова запрошую народного депутата від фракції «Опозиційна платформа за життя» Тетяну Плачкову. Доброго дня, шановні українці. Сьогодні країна нарешті отримала міністра екології. На жаль, ми не почули з нового вже міністра екології якоїсь конкретної програми дій і не розуміємо, куди насправді іде і буде вести цей міністр нашу екологічну політику держави. Я хочу сьогодні звернутися до вас і сказати, які є насправді важливі екологічні проблеми. І перша з таких проблем – це проблема питної води. Ми всі з вами знаємо, що в Україні триває такий великий проект, велике будівництво, яке передбачає масштабну розбудову об'єктів інфраструктури України. Але що розуміє уряд під об'єктами інфраструктури? Це будівництво шкіл, дитячих садочків, будівництво доріг. Це дуже добре. Але, на жаль, там немає, в цьому проєкті фактично немає якихось великих інфраструктурних об'єктів, там немає жодних мостів і там немає об'єктів з водопостачання. Це те, чого потребує сьогодні, на жаль, країна в першу чергу. В цій програмі уряду, яка вчора була не проголосована Верховною Радою, був зазначений такий показник, як забезпечення централізованим водопостачанням 10% населених пунктів, що на сьогодні фактично користуються виключно привізною водою. У 2019 році Державним агентством водних ресурсів після аналізу проб води воно було визначено, що Одеська область сьогодні має найбруднішу воду. Окрім цього, охоплення водопостачанням всієї Одеської області лише на 57%. Тобто зараз є населені пункти, де фактично немає жодного метру водопроводу. Вдумайтесь, газопровід є, а водопроводу немає. На жаль, люди там користуються водою привізною, водою з артезіанських свердловин, яка фактично не відповідає жодним нормам і навіть категорично заборонена. Найбільш страждає від цієї проблеми південь Одещини, саме Бессарабія. Так сталося, на жаль, що ця територія фактично не має природних водних джерел для забезпечення системи питного водопостачання та для забезпечення аграрного промислового водопостачання. І тут мала б втрутитись держава і допомогти цьому регіону, саме зробити систему, інфраструктурну систему водопостачання, водовідведення в цьому регіоні. На жаль, сьогодні люди виїжджають з країни, виїжджають з сел, з містечок, тому що не мають найелементарнішого, не мають води. А що робить уряд? Уряд сьогодні фактично намагається всі ці проблеми перекинути на новостворені об'єднані територіальні громади. Тобто ми розуміємо з вами, що нові об'єднані територіальні громади фактично ніколи не дійдуть до цього питання, тому що таке питання стосовно будівництва великих інфраструктурних об'єктів водопостачання, водовідведення має бути обов'язком, монопольним обов'язком саме держави, держава України. Тому що держава має зазначити, забезпечити і гарантувати мінімальні соціальні стандарти для кожної людини по кожній країні. На жаль, я впевнена, що такі проблеми є не тільки на території Одеської області, а й по інших регіонах нашої країни. І сьогодні вважаю, що поліпшення забезпечення населення регіонів України питною водою, вирішення екологічних проблем має стати головним напрямком діяльності нашого уряду. Дякую. Дякую. Виступ завершено. Зараз